Ужгородські католики поспішають до церкви. Радісні усмішки, у руках кошики, наповнені традиційними смаколиками. Пасха, сир, я знаю, вино і ті атрибути, які зазвичай використовуються при свяченні Пасхи. Великдень, розповідають, улюблене свято в році, яке чекають з нетерпінням та дотримуючись всіх традицій. Пасха – це якби перехід із темряви до світла, із смерті до життя. І це таке якби пережиття чогось змін, яких змін життєвих. І то якби історична подія, але вона також відбувається в кожному житті. Нормальні традиції, з нормальним настроєнням прийдемо. Да, все, сімейний праздник і все таке, посвятимо пасочку, все буде красиво. Служба у Римо-католицькому костелі Святого Франциска розпочалася близько 8-ї вечора. У костелах в цей день не правлять святі меси. Духовний наставник оголосив перехід Господа із смерті до життя. В знак Воскресіння співають «Алелуя» і радісно прославляють Бога. Тому що Христос воскрес, і ці жінки, які сьогодні підбігають до гробу, готові йти намазати тіло мертвого Ісуса, не бачать цього тіла. Нема цього тіла, бо Господь воскрес. Він став із мертвих. Це та правда, яку кожен християнин має щодня носити в своєму серці. Після служби Божої віряни традиційно зробили обхід храму з дзвіночками та фігурою Христа. А після вишукалися перед входом у костел. У центрі міста розклали кошики, утворили символічний коридор великодніх вогнів. По ньому пройшов священник, освячуючи Пасху зі словами «Христос воскрес». Христос воскрес! Христос воскрес! Ісус воскрес! Щасливі ужгородці радіють звістці та обіцяють нести її в світ. У світлий день бажають кожному відчути благословення Господнє. Чекав цього дня, як все людство, всю свою життя. Хоч він нас і не покидав, але приємно з року в рік відзначати цей день і згадувати про його воскресіння. Щастя, добробуту, Божого благословення, і хай для усіх буде Пасха світла, радісна і щаслива. Саме головне релігійне свято, яке просто об'єднує все людство. Тобто воно дає нам надію, на саме прекрасне життя. Тобто воно єднає нас з Богом. Я бажаю всіх ужгородців, щоб всі були здорові, щасливі. І ніхто не болів. І з святом вас всіх. Христос воскрес! Пісні, що прославляють Ісуса Христа, молитва та проповідь священника. Василь Вацько каже, це свято – одне з улюблених у їх релігійній громаді. Адже Ісус Христос своїм воскресінням подарував людству надію. І коли Він помирає у Великодну п'ятницю, Його розпинають на хресті, то обрушується надія всіх Його учнів, всіх Його послідовників, що все, в що вони вірили, вдруг рухнуло, і Він помер. І якраз Господь воскресінням своїм у неділю ранком доказав, що все, що він говорив, всі ті минулі його слова були істиною, правдою. І це ми святкуємо сьогодні. Всі християни вірують в це, всі святкують це свято. Просто більш традиційно чи менш традиційно. Ми святкуємо його по старим традиціям, так як написано в Біблії. У реформатів не несуть до церкви кошики з Паскою та писанками, як це роблять інші конфесії. Ми рахуємо, по нашому розповіданню, ми рахуємо, що Господь Бог освятив той хліб, ту Пасху, і те м'ясо, і те яйце, яке ми і інші конфесії кладуть в кошик. Ми рахуємо, що Він освятив їх і ще тоді, коли сотворив, коли дав зерну прорости, коли хтось забрав те зерно, змолов муку, хтось випік з нього хліб.
Це все було з Божого благословення, все з Його відома і все уже освячене ним. То нема потреби нам, людям, ще додатково це якось освячувати. Воно вже святе. Вже років 5 у громаді існує синхронний переклад святкових літургій. Перекладають на українську мову, адже на святкові літургії приходять не тільки угорці. Все почалося з того, що є спільні сім'ї, тобто є сім'ї, де одна половина угорська, друга половина українська, і якщо друга половинка бажала прийти з першою половинкою у наш храм, у нашу церкву, то вона нічого не розуміла з усього богослуження. Так виникла ідея перекладати на українську мову все богослуження. Та якою б мовою не говорили на богослужінні, віруючі кажуть, головне – ті відчуття, які воно дарує. Це нам потреба така, що ми послухаємо, подумаємо, успокоїмося, заспокоїмося і мало із Богом поговоримо. Спокійствие дуже дає мені, легше на душі. Після святкової літургії люди йдуть додому і відзначають це свято разом з рідними та друзями. Ми збираємося сім'ями, кожен іде, святкує. Мені здається, як всі, гостина, там всі святкують, їдять, п'ють і так далі. Зазвичай всіх сім'ях. Це не відрізняється, ми думаємо. У католицькій церкві Великдень має найвищий статус торжества. День Воскресіння Ісуса Христа – час примирення, духовного піднесення і просвітлення. Більшість людей в нашій країні відзначають Великдень за православними канонами. Але у багатьох є знайомі і друзі-католики, вітати яких потрібно в правильний день, а саме 21 квітня. Святкова літургія, освячення пасок та писанок. Прихожани Риму католицького храму довго чекали на цей святковий день. Традиційно в цей час на них чекають зустрічі з рідними та друзями. Настрій дуже святковий. Сьогодні свято, ми дуже раді, що таке свято настало, ми його дочекалися. Взагалі, не знаю, що сказати, але настрій дуже гарний, дуже святковий, дуже піднесений. Святкувати будемо дуже добре, багато гостів збереться трошки пізніше, звісно, і я думаю, що все буде добре. Низько чекав, не знав, як прийшли вже до мене, вже прийшли онуки, правнуки, прийшли. Богу дякую. Дякую, най Бог дасть, щоб всім було здоров'я та всім. Окрім традиційних святкувань, цього дня родина Надії Лучениць отримала цю ікону, яка має оберігати її родину. Це в нас така ікона, яка переходить кожен тиждень в якусь сім'ю, і нам передають її кожну неділю, і та сім'я молиться, подають спеціальну пам'ятку таку до неї і молитвенник. І потім на другий тиждень ми приносимо її знову сюди і бере якась друга сім'я. Це якби ікона символізує захист якби святого сімейства, якби захищає ту сім'ю, в якій нас знаходиться. Дорослі, діти та люди похилого віку усі отримали благословення, на яке так довго чекали. Сьогодні, у неділю 21 квітня, християни Східного обряду відзначають вхід Господній до Єрусалима або Вербну неділю, а Західного – Воскресіння Господнє. Відтак відвідують храми і спільною молитвою прославляють Ісуса Христа. Чи віруєш в Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного нашого Господа, який був зачатий від Святого Духа? Великдень – найдавніше і найголовніше християнське свято усього богослужебного року і переурочене світлому Христовому Воскресінню. Для усіх християн воно символізує перемогу життя над смертю, звільнення від гріха, перехід зі стану неволі і знедолення в царство свободи та любові. Так святкову божественну літургію відслужив і отець Олександр Солінчак у Хуцькому римо-католицькому храмі Святої Анни. До слова, на великодні богослужіння вірники прийшли цілими родинами. Воскресіння Христове – це особливе свято. То у кожного в душі, то кожен для себе. То дуже велике свято, дуже. Кожен раз, кожного року приїжджаю сюди на Пасху і на Різдво, щоб відмітити це свято.
І часто зі мною бувають діти з Києва, з Праги приїжджають разом зі мною тут святкують. Цього року не сталося, але я тут сама і я дуже задоволена, що я приїжджаю сюди на свою родину на свято, відмічати це світле свято Воскресіння. Для мене Пасха то є дуже велике свято. То Воскресіння Ісуса, як-не-як Ісус помер за нас, і Він воскрес на небо. І то дуже велике, А ви з дітьми приходите, так? Так, я кожне Воскресіння я приходжу з дітьми. Кожну неділю я в церкві з дітьми. Для мене служба то є святе. Я з дитинства ходила на службу, мене батьки навчили, дідик, бабка навчила їм. Дуже дякую. За Євангелієм, після того, як Ісус прийшов до Єрусалима, був зраджений і страчений на хресті, а потім похований у печері відданими учнями, Він воскрес. Радісна звістка про воскресіння Христа й досі зароджує у серцях віру і дарує надію на зцілення душі. Хочу спершу привітати всіх цим радісним возгласом і новиною. Христос воскрес! Воістину воскрес. Ми цьому дуже радіємо, тому що це не тільки Його перемога, а це і перемога і людини, яка в Нього вірує, яка вхопиться за цю руку простягнену, як рука допомоги, як рука спасіння, щоб витягти. Тож ми, християни, святкуємо перехід від темряви до світла, від рабства до свободи, від смутку, трауру до радості. Щодо традицій святкування, то у всіх християн вони майже однакові. А до церков люди йдуть насамперед, аби розділити радість світлого свята, а вже потім освятити великодні кошики та їх вміст. Бачите, ми завжди Пасху самі замішували. Так стається, що щоразу менше часу лишається на це. Тим більше, що за кордоном ми переживаємо майже весь час. І купуємо Пасхи в магазині, це не основне. Основне, що ми тут відроджуємося духовно. Для нас це дуже важливо. Просто приходимо Пасху посвятити, воно для нас є святе. Воно дуже святе. Наприклад, у Венгрії там не святять так Пасочку, як у нас, не роблять вдома Пасху, так як у нас. А тут робимо Пасху, домашню Пасочку робимо, не солодесеньку, а обичну Пасху, коли діти їли. І солодка теж дуже вкусна Пасха. Коли домашня, є домашня Пасха. Вона дуже вкусна. І діти ся радують, бо діти дуже чекають Пасху. Діти чекають, як і Різдво були чекали, так і Пасху чекають. І Воскресіння Ісуса, і народження Ісуса чекають ці діти. Разом з цим триває семитижнева підготовка, а вже ближче до Пасхи присутнє наступне. Вся великодня літургія, яка розпочинається на початку Страсного тижня, так званої Страсної седмиці, саме літургія в квітну неділю або пальмову неділю, вона вже в собі містить, коли ми починаємо святкувати урочистий тріумфальний вхід Ісуса Христа в Єрусалим, вона вже тоді носить в собі ноти і радості, і мажорні, але також і смуток, і мінорні ноти. Воскресне святкування, яке безпосередньо дарує лише радість, розпочинається з освячення вогню. До того ще у Страсну суботу по заходу сонця. Вогонь в Біблії є символом Бога. Він освітлює, він зігріває, нетріб спалює і знищує. Тому зазвичай богослужіння розпочинається вже після заходу сонця, коли вже стемніло. І освячення вогню, то є символічне, тому що цей вогонь Божої ласки, любові, який в Христі зійшов в нас і розпалився, коли Він воскрес, Він повинен перейти, і ми повинні прийняти до наших сердець це світло. Освячений вогонь заноситься до храму, і люди можуть взяти додому його частинку, запаливши свічку чи лампадку, опісля священне читання, молитви, причастя. Далі ж обхід церкви та освячення пасок, що завершує недільну службу. Тож Христос воскрес, воістину воскрес!